Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. З прапорами та квітами прийшли миколаївці до пам'ятника Тарасові Шевченку. Щороку з 1992-го збираються 24 серпня тут, аби розпочати ходу до Дня Незалежності, розповідає організатор акції Юрій Діденко. Значення Дня Незалежності важко переоцінити, бо Україна йшла багато століть до своєї незалежності. Підемо до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, одному із засновників української держави, пам'ятник якому був встановлений у 2007 році. І звідти пройдемо до пам'ятників, до струн пам'яті на площі Соборній, до пам'ятника Миколі Аркасу, де покладемо квіти, ну і традиційно скажемо добре слово про цей визначний день української держави. До повномасштабної війни, каже, іноді на акцію збиралися до 500 людей. Традицію проводити акцію 24 серпня не переривали, навіть коли російські військові активно обстрілювали Миколаїв, розповідає учасник заходу Олег Гілякін. На його думку, напад Росії на Україну об'єднав миколаївців. Це і в перші дні вторгнення російської держави на нашу територію миколаївці піднялись як волонтери, також військові, і захистили наше місто. І Миколаїв став тим форпостом, де не пустив орків оцю навалу ординську подальше захоплювати Одесу і перекрити взагалі південь України від моря. І тому сьогодні, коли борються за свою свободу і незалежність, віддають свої життя українські солдати, славні Збройні Сили України. Це свято набуває неймовірної, зворушливої такої уже пам'яті загиблих. І далі нам треба не мовчати, продовжувати боротися за свою державу. Учасниця акції Віра Ярошенко, перебуваючи біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, пригадує, як на початку 90-х минулого століття зустріла представника української діаспори в Канаді, який чекав політика у Верховній Раді. І тоді цікаво, він пояснив нам, що ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати, бо ми частина України там в Канаді. І на сьогодні ми бачимо, що дружньою країною до України є Канада, однозначно. Ми бачимо за ті перерахування, підтримку, допомогу нам у обороні нашої території. Так що це корені того українства, яке проросло і воно є на всій планеті. До акції долучилися 26 людей, повідомила кореспондентам Суспільного інспекторка сектору превентивної комунікації Служби превенції Алла Жугда. Порушень не зафіксовано. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.